присяжним в місті Хмельницькому може бути громадянин України, який досяг 30-річного віку і проживає на території, на яку поширюється юрисдикція даного суду. Громадянин, який виявив бажання бути присяжним, він повинен розуміти, що він буде приймати участь у суді першої інстанції при розгляді кримінальних справ, санкцією по яким є довічне ув'язнення для винної особи. Це обов'язково це заява на ім'я міського голови, це довідка про відсутність судимості, це в нас обов'язкова копія паспорту і в нас довідка від психоневрологічного і наркологічного диспансеру.